На Буковині прикордонники виявили липового інваліда та псевдобагатодітного батька. Впродовж вихідних охоронці кордону затримали двох ухилянтів. Так, учора в пункті пропуску Порубне прикордонники відмовили у виїзді 33-річному мешканцю Чернігівської області. Під час проходження паспортного контролю чоловік надав пенсійне посвідчення, у якому зазначено, що особа має другу групу інвалідності. Після перевірки документів прикордонники виявили ознаки підробки документу. А от у пункті пропуску Мамалига для виїзду за кордон мешканець Тернопільської області надав 3 свідоцтва про народження неповнолітніх дітей. Під час перевірки документів виявилось, що один із документів містить ознаки підробки. Повідомлення щодо обох ухилянтів відправили до Національної поліції.